Сьогодні у випуску. У центрі Вінниці шукали вибухівку. Підозру викликала забута на зупинці сумка. У Вінниці вартість опалення зменшилась, а гаряча вода подорожчала. На пішохідному переході від лісопарку до площі Могилка встановили сенсорну кнопку. Комп'ютерні ігри чи активні розваги на вулиці? Що роблять школярі на зимових канікулах? Цікавились кореспонденти ТНВ. Інформаційний підсумок дня підготували кореспонденти телевізійних новин Вінниччини. Вітаю! У Вінниці шукали вибухівку. Підозріла сумка підняла на вуха майже півміста. По обіді до Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій надійшов дзвінок про підозрілу річ на трамвайній зупинці, що на площі Гагаріна. Після виклику на місце події одразу прибули вибухотехніки, поліція та пожежна служба. Територію обгородили сигнальною стрічкою та тимчасово призупинили рух транспорту в бік Барського шосе і електромережі. Залишена сумка виявилась порожньою. Після того, як поліція закінчила роботу, рух транспорту відновили. Зняли відео з камери спостереження, які охоплюють ту ділянку дороги. І стало зрозуміло, що це просто літня жінка йшла і забула цю сумку просто на зупинці. Скоріше за все забула, тому що сумка була порожня. Вибухотехніки вже оглянули її в міст, всередині нічого не було, тобто жодної небезпеки вона не несла. Цю інформацію внесли до єдиного обліку заяв та повідомлень, однак зрозуміло, що жодної відповідальності ніхто нести не буде, тому що тут жодного умислу не було. Вінниччина лідирує в державі за темпами впровадження енергоощадних заходів, а відтак економії газу. Найактивніше цей перехід здійснюють комунальні заклади та бізнес-структури. Зокрема, 38 потужних установ області перевели на опалення дровами. Проте з'явилась проблема з постачанням твердого палива. Як її вирішують, знає Тетяна Матякубова. Гостра проблема із опаленням постала в південних районах області. Села Ямпільського, Могилів-Подільського та Піщанського районів не газифіковані. Люди обігрівають хати вугіллям та дровами. Останніх не докупишся. Ми стикнулися в Ямполі з тим, що немає, відмовились постачати дрова по виграшовим тендерах. І ми стикнулися з тим, що просто немає в Ямполі дрова. І ми хочемо створити там для того, щоб була енергетична безпека Ямпільського району, Ямпільського, Чернівецького, Піщанського, Товкуща. Там немає газу, плотно ці заклади знаходяться в нас, то ми хочемо створити такий центр, де би можна було, якщо нема де, то цей центр завжди готовий надати дрова. У Вінниці один із паливних складів площею 1,5 гектара розташований на виїзді з міста. Він забезпечує сухе зберігання та розпилку деревини. Подібний планують відкрити і в Ямполі. Тоді декілька сусідніх районів зможуть безперебійно отримувати дане паливо. Ми поставили завдання ще одну таку ділянку створити, значить, в Ямполі для того куща мати десь порядка на 2,5 тисячі кубів. Теж тільки для комбита, ну, населення, для наших закладів. Да. І от таким чином це перша буде ластівка. На території Вінницького зоопарку працює подрібнювач гілок, який також придбали за гроші обласної казни. Але його потужності недостатньо, аби переробити усі відходи від промислової виробки лісу. Тому у планах акумулювати кошти обласного та державного екологічних фондів і закупити ще один більш потужний. Його вартість – 21 мільйон гривень. Тендерні процедури завершені. Дуже велику дробільну установку, яка зможе дробити гілки від 8-12 сантиметрів товщиною. Тобто ті всі відходи, які раніше просто згнивали в лісі, а під час гниття появлялися і шкідники, і це навіть шкодило лісу. Сьогодні ми зможемо їх утилізовувати і використовувати для подальшого спалення. Це вже теж як альтернативний види палива. Подібні паливні склади дозволять постачати бюджетним закладам суху деревину, що знижує зольність в котлах і тим самим продовжує терміни їхньої експлуатації. Тетяна Матякубова, Олександр Базюк, ТНВ. У новий рік з новими тарифами. В Україні введено в дію нові ціни на теплову енергію та гарячу воду. Зміни внесено відповідно до постанови Національної комісії регулювання енергетики та комунальних послуг від 28 грудня 2017-го. Основна причина – збільшення вартості газу, що становить 90% собівартості всього тарифу. У Вінниці місць теплоенерго наголошує, ціни зросли лише для бюджетних установ. Для населення тариф навпаки зменшився. Тарифи для населення в нас пали на послугу на опалення. В середньому на 0,5% вона виходить, як для тих споживачів, яких є лічильник, так і для тих споживачів, у кого немає лічильника на гігакалорії. По послуги з постачанням гарячої води у нас тарифи зросли, як я казав, тому що
зросла ціна на воду безпосередньо. Середній ріст тарифу, наприклад, якщо у вас є лічильник, то буде 50 копійок за куб гарячої води. Віддубасила ременем та вигнала з дому. У Вінниці мати жорстоко покарала 7-річного сина за те, що пролив борщ. Це вже не перший випадок знущань у цій сім'ї. Педагоги зізнаються, що її раніше помічали синці на першокласнику. Проте цей перейшов усі межі. Наразі поліція відкрила кримінальне провадження за злісне невиконання батьківських обов'язків, а дитина нині у лікарні. Синцями та побоями зустрічає новий рік 7-річний Владислав. Замість цукерок рідна матір його привітала ременем. Нині хлопчик у лікарні. Першими, хто про це дізнався, були педагоги з Вінницької школи номер 27. Тоді спина у дитини мала ось такий вигляд. Почала спілкуватися, помітила, що у нього дуже червоні вуха і садини за вушними частинами голови. Я кажу: «Владіка, що це у тебе за синці на голові?» «Це я борщ вилив, і мама мене насварилася і вдарила». А я кажу: «А ручки чого такі сині? Зап'ястки були всі сині». Вчителям Владислав розповів, що матір вигнала з дому. Вони відразу викликали лікарів, поліцію та службу у справах дітей. Окрім синців, у першокласника була гостра респіраторна інфекція та висока температура. Наразі співробітники поліції займаються опитуванням матері хлопчика, сусідів та працівників навчального закладу на предмет можливих встановлення нових обставин та взагалі, за яких умов дитина отримала тілесні ушкодження. Своєї вини вона не визнає. Мовляв, син пішов на прогулянку і повернувся з травмами. Тим часом слідчі відкрили кримінальне провадження за злісне невиконання батьківських обов'язків. Вона категорично заперечує щодо того, що вона завдала сину тілесні ушкодження. Повідомила, що вже шльопнула його по сідницях. Оце єдине, що вона визнає. Зрозуміли. Тому говорити дуже складно. Ми дитину захистимо. Горе матері загрожує покарання до 5 років позбавлення волі. В поле зору поліції жінка потрапляє не вперше. Подібні методи виховання застосовувала і раніше. Це підтверджують і у школі. Хлопчик 6 років в дівчачих обрізаних розовеньких колготках, які йому були надто короткі, в коротеньких спортивних штанах, куртки, які на 4 розміри були більше його, просив постійно їсти, обличчя було старапане і засипане якоюсь білою речовиною. Ну, таке відчуття, що якимось ліками було засипане. Подальшу долю 7-річного Владислава вирішуватиме служба у справах дітей, зокрема спеціальна комісія, яка засідатиме після остаточних висновків слідства. Чи позбавлять жінку батьківських прав, наразі невідомо, адже хлопчик почав змінювати свідчення, стверджуючи, що мати його насправді не била. Валерій Кузнєцов, Денис Рябчук, телевізійні новини Вінниччини. У Вінниці люди з вадами зору та слуху можуть не лише здобути професію, а й працевлаштуватись без мовних бар'єрів. У Вінницькому центрі професійної реабілітації інвалідів запрацювала послуга соціального супроводу. Схема соціального супроводу у Вінницькому центрі професійної реабілітації інвалідів запрацювала у грудні 2017-го. Принцип дії наступний. Особа навчається, згодом її працевлаштовують. І вже безпосередньо на робочому місці людям з інвалідністю допомагають адаптуватися фахівці. Для незрячих це має бути фахівець просторового орієнтування, фахівець, який допоможе адаптувати робоче місце під конкретну людину. Якщо йде випадку нечуючих, це має бути перекладач, сурдоперекладач, який буде допомагати роботодавцю спілкуватись з нечуючими. Якщо це людина на візочку, має бути фахівець, який допоможе з доступності, підказати, які норми має бути по санвузлу, по безбар'єрному середовищі. Вони не впевнені в собі, вони дуже хвилюються тим, щоб їх зрозуміли. Вони могли би доказати, тому що вони можуть працювати, але ж вони тільки можуть тільки з перекладачем це доказати. Флорист, касир та перукар – і це ще далеко не весь перелік професій, які здобувають люди вразливих категорій у реабілітаційному центрі. Вінничанка Оксана Войтко навчається у реабілітаційному центрі комплексно. Нині освоює в'язальну справу. Жінка каже, тривалий час не могла знайти роботу, втім після тренінгів набралася сміливості та почала розробляти власну стратегію заробітку. Якщо ти думаєш, що це неможливо, це не означає, що твої речі нікому, комусь іншому не будуть потрібні. Просто це треба організувати правильно, там рекламу створити. У реабілітаційному центрі кажуть, тотально нечуючим, незрячим та людям на візках донедавна був закритий шлях на ринок праці через відсутність посередницької допомоги.
З цією метою у центрі і запровадили нову послугу – соціальний супровід. Чому роботодавці не беруть на роботу? Тому що вони, людей з інвалідністю? Тому що вони мають багато стереотипів і вони не знають, як працювати з ними. А коли є фахівці, які допомагають в процесі навчання і стажування, роботодавець отримує досвід і далі вже роботодавець самостійно набирає людей до себе без сторонньої допомоги. Перші кроки у сфері працевлаштування людей з інвалідністю довели свою ефективність. 12 з вадами слуху працюють касирами в одному з вінницьких супермаркетів. Юлія Хоменко, Юрій Якубенчук, ТНВ. У Вінниці значну увагу приділяють безпеці пішоходів. Для привернення уваги водіїв на більш ніж 30 нерегульованих переходах міста встановлено додаткове освітлення, дорожні знаки та помаранчеві фігури у вигляді школярів. На початку року сенсорну кнопку встановили і на пішохідному переході від лісопарку до площі Костянтина Могилка. Нерегульований перехід від лісопарку до площі Костянтина Могилка обладнали спеціальним освітленням – червоно-синіми маячками, які з'являються від дотику до сенсорної кнопки. Проблискові маячки нагадують про себе, щойно стемніє. Вдень підсвітки не видно. Друзі Анатолій та Дмитро, які проживають неподалік лісопарку і полюбляють проводити там час, мають свою думку щодо оновлення переходу. Я думаю, краще світлофор. А ви що думаєте? Я думаю, що це корисно. Водії будуть звертати увагу. Я бачив, просто тут неодноразово траплялися якісь неприємні випадки. З реконструкцією проспекту Космонавтів та лісопарку на цьому переході зріс пішоходопотік. Торік тут поставили помаранчевих школярів, які привертають увагу водіїв з обох сторін. Та попри це він залишається одним із найнебезпечніших у місті. Минулого року в тому районі було скоєно 6 ДТП. Два з них на самому пішохідному переході, 4 поза ним. Дві людини було травмовано, одна людина загинула. Сенсорну кнопку помічають не всі вінничани, та й водії швидше реагують не на попереджувальні вогні, а на людину, яка переходить дорогу. Як бачите, водії не реагують на ці маячки, я не бачу в цьому ніякої користі. Вони увагу якби привертають увагу, але, на мою думку, то краще би ставили світофори, і це зручніше, і більш уваги до світофора завжди привертаєш, чим до маячків. Вінницьке ноу-хау працює в тестовому режимі. Такі попереджувальні маячки задля підвищення безпеки пішохідних переходів встановлять і на інших нерегульованих переходах міста. Аліна Бабій, Юрій Добровольський, ТНВ. Зимові канікули у розпалі. Школярі мають 2 тижні вільного часу. Чому надають перевагу вінницькі учні комп'ютерним іграм чи дозвіллю на вулиці? Цікавилась Наталя Колодій. Погода зовсім не нагадує зимову. Така сірість викликає лише одне бажання – сидіти вдома і нікуди не виходити. У дворі вінницької багатоповерхівки ні душі. Батьки вмовляють дітей вийти на вулицю та подихати свіжим повітрям. Шестикласник Ваня Демида на канікулах гуляє з друзями та допомагає мамі з 2 маленькими сестричками Вірою та Поліною. Грають у рухливі ігри. Зізнається, іноді дівчата виридують, але знає, як їх заспокоїти. Мій секрет успіху в тому, що я з ними просто гуляю, а потім, якщо вони починають плакати, я просто йду в магазин і купляю їм кіндер. Від ігор на комп'ютері Ваня не відмовляється. Втім, переконаний, під час канікул можна знайти чимало інших цікавих занять. Я знімаю відеоролики про моє життя, як я там гуляю з друзями. Відсутність снігу дітей не засмучує. Головне, що розважаються разом. 5-річна Віра вже добре засвоїла, що таке канікули. Канікули – це класно. Я ходжу в садик, а коли у Вані може бути канікули, я з ним можу гуляти на дворі і веселитись. Протягом минулого року до управління Національної поліції надійшло 187 звернень про зникнення дітей. З 1 січня цього року зафіксовано 4 випадки втечі підлітків із дому. Всіх неповнолітніх повернено батькам. Основна причина такої поведінки школярів – непорозуміння зі старшими. Тому дуже важливо дорослим цікавитися життям дітей. А під час канікул постійно нагадувати про основні правила безпеки. Найчастіше діти травмуються, коли в побутових умовах – це розлитий окріп, користування електроприладами, та сама ж ялинка, яку треба вимикати на ніч обов'язково, так? Ті самі відчинені вікна на балконі чи на кухні, де особливо малолітні діти трапляються випадки, коли вони просто випадають через вікно. Якщо ж діти залишаються вдома самі, батьки повинні постійно бути з ними на зв'язку і контролювати їхні дії. Не зайвим буде нагадати і про правила
дорожнього руху. Дітки стають трошки такими розважливими, занадто неуважними, відпочивають, як то кажуть. Тому, звичайно, від батьків багато зараз залежить, як вони настанови, які дадуть їм зранку, коли йдуть на роботу, як вони прийдуть ввечері, проконтролюють, чи дітки вдома, чим вони займалися в день і відкуди вони збираються на ніч, якщо такі випадки стаються. Ваня зізнається, гуляти з меншими сестричками добре, а ось провести час з батьком краще. Вже найближчими днями хлопець вирушить до Карпат. Наталя Колодій, Вадим Дамучак, ТНВ. У передноворічний розпродаж ялинок Держлісгоспи Вінниччини реалізували майже 19 тисяч зелених дерев. Про це повідомляє прес-служба управління лісового та мисливського господарства. Загальна сума, яку вторгували від продажу ялини і сосни – 1 516 000 гривень. Середня ціна за одне новорічне деревце цьогоріч становила 80 гривень. Найбільше хвойних реалізували Гайсинський, Вінницький та Бершацький лісгоспи. І упродовж теми – найвища, пишна та зелена. У конкурсі на кращу ялинку перемогла зелена красуня з Кременчука. Вінницька міська ялинка посіла друге місце. За неї проголосували 40% читачів одного з інтернет-ресурсів, який, власне, проводив конкурс. Цьогоріч 26-метрова вінницька ялинка має оновлене вбрання з новими іграшками та ілюмінацією. Окрім фігурок оленів та сніжинок, новорічні прикраси у корпоративних кольорах міста. Третє місце у зеленої красуні з Чернівців. За неї проголосувало 14%. На сьогодні це всі новини. Команда телевізійних новин Вінниччини бажає вам святкового настрою та лише позитивних новин. Дякую, що дивились.